Що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Безсмертні слова Тараса Шевченка з самого ранку лунали у середмісті Івано-Франківська. Мешканці просто неба читали Кобзар, аби вшанувати його геніального автора. Між царями, суддіями, на раді великі, став земних владик судити небесний владик. Відомі письменники, громадські активісти та діти читати поезію Шевченка у його 203-й день народження зібралися всі охочі. У тренді цьогоріч Кавказ, а ще твори не надто відомі широкому загалу. Читаю Шевченка якось йдучи вночі. Чому цей вірш? Тому що я подивилася, що у Шевченка наскрізна тема людської заздрості. І тема те, що можна назвати лихі люди, і мені здається, що зараз десь ми переживаємо в контексті тих подій такий спалах тотальної ненависті. І десь, можливо, нам треба повернутися власне до такого Шевченка, який писав про злих людей і про людську самотність серед цього зла. Лунав цього дня і Шевченко іноземними мовами, зокрема польською та німецькою. Втім, перекласти всю глибину його поезії, кажуть фахівці, дуже складно, адже наймелодійніше Кобзар звучить саме українською. Das offene Haus, Werktisch daneben. Es blinkt des Abendsternes Licht. Звичайно, дуже важко передати суть вірша іншою мовою. Ну, але все одно це потрібно, оскільки ми хочемо, щоб з нашою художньою спадщиною знайомилися також і люди за кордоном. Шевченківські читання «Просто небо» проводять вже вп'яте. Організатори кажуть, не знають, як вмістити у щільний розклад усіх охочих. Тим не менш втішені, що людям до вподоби така форма вшанування Кобзаря. Робимо це для того, щоб Шевченко не сховався за портрети і за пам'ятники, а щоб він був живий у своїм слові, щоб ми його читали, розуміли, відкривали по-новому, ще раз вивчали, читали своїм дітям, виростали великим могутнім народом разом з ним. Поетична акція, присвячена 203-й річниці з дня народження Тараса Шевченка, тривала близько 2 годин. Схожі заходи відбулися також і в районах області. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал 402.